Найефективніший депутат-мажоритарник від Херсонщини, очільник Комітету з питань науки і освіти. За 4,5 роки подано 230 законопроєктів та постанов, внесено більше 500 поправок до закону про освіту, який створив законодавче поле освітнього простору України. Представляти інтереси херсонців у Верховній Раді України є почесна місія, до якої я ставлюсь дуже відповідально. Закон про фахову передвищу освіту зберіг у системі вищих шкіл 69 технікумів і коледжів. Протидіє булінгу в школах та мобінгу у робочих колективах. Премії та стипендії молодим українським вченим. Закони у галузі захисту авторських прав. Протягом каденції я став автором та співавтором законів та постанов, які захищають права учнів, освітян, батьків, найманих працівників. Освіта – це інвестиції в майбутнє країни. Розроблена і впроваджена програма розвитку людського капіталу на Херсонщині. За кошти обласного бюджету відбувається навчання студентів на гостро дефіцитних спеціальностях. Це і медики, це і вчителя, і так далі. Безспорно, це заслуга йому. Якщо ця ідея розпространиться на більш широкі спеціальності, ми будемо йому дуже і дуже благодарні. Олександр Дмитрович, спасибо вам большое. Він освітянин. І це тема, якою він в Раді опікувався постійно. Те, що стосувалося збереження наших вищих навчальних закладів, те, що стосувалося прийняття важливих для України законів, які підтримують нашу освіту. Ця людина дуже багато зробила для освіти. І я, знаєте, читаю ті закони, які виносяться на Верховну Раду, і я думаю, ця людина не тільки зробила багато, а ще й зробить. Більше 200 учасників АТО мають змогу отримати вищу освіту за кошти бюджету області. Так як я є учасником бойових дій, по даній програмі я навчаюся на контрактній основі, але за мене в кошти влає держава. Вступив до аграрного університету у 2018 році за програмою обласної держадміністрації «Розвиток людського капіталу». Коли людина знаходиться на війні або якось по-іншому віддає свій борг державі, то вона мріє про краще майбутнє. Приходиш додому і ось, будь ласка, перед тобою краще майбутнє, можливість навчатися, можливість отримати спеціальності, підвищити свій рівень життя і також впливати на процеси, які відбуваються у Україні. Збереження людського капіталу – не лозунг, а справа життя. Створення нових робочих місць з високими заробітними платами. Просування українських IT-технологій на світовому ринку. У Херсонському державному аграрному університеті відремонтовано опалювальний котел. У Херсонському державному університеті відкриті нові лабораторії, відремонтовані інфраструктурні об'єкти, будується басейн. Реконструйована система опалення і Херсонського національного технічного університету. Придбано мультимедійні проєктори та ноутбуки для шкіл та дошкільних закладів Херсона. У найбільшому навчальному виховному комплексі Херсона номер 56 відкрите нове джерело опалення. У нас було звернення як до народного депутата Олександра Володимировича, це побудувати автономну котельню в дошкільному підрозділі. І ви бачите, зараз будівництво йде повним ходом. І я знаю, що вже десь у листопаді буде функціонувати нова котельня. А це головне, дітям буде затишно, дітям буде тепло. У Олександра Володимировича Співаковського завжди діло співпадає словами. Якщо він сказав, то він це зробив. Відремонтовано котельню обласної бібліотеки для дітей імені Дібрової Чайки. Збудовано спортивні майданчики у школі номер 18 та дитсадку номер 33. Побудовано новий корпус школи гуманітарної праці та навчальні класи. Это человек, который понимает то, что сегодня происходит в школе, происходит с детьми. Тот понимает, что нужно сделать все, чтобы страна жила, чтобы дети здесь жили, чтобы было где работать. Поэтому, конечно, я считаю, что мы должны использовать шанс и избрать пристойного человека. Это, конечно, на мой взгляд, Александр Владимирович Спиваковский. В парламенте должны быть не просто люди, которые являются набором нажимателей на кнопки, а люди думающие, люди имеющие опыт. Кошти державної субвенції спрямовано на ремонт фасаду музею природи, проведена теплосанація приміщень 4 дитсадків Херсона, реконструйовано і утеплено будівлю фізико-технічного ліцею. Завдяки його плідній праці ми в цьому році зробили наш дах таким
теплим і таким надійним, що зараз у нас все добре. Завжди підтримував і буду підтримувати Олександра Співаковського. За 4,5 роки залучено рекордні 150 мільйонів гривень від держави на розвиток Херсона. Надійшли кошти і на будівництво мостопереходу. Державні кошти вкладені і у розвиток Херсонського аеропорту. Створено клініку відновного лікування, придбано медичне обладнання з відеооптикою для міської клінічної лікарні імені Карабелеша. Закуплено високоточне обладнання для діагностики і лікування онкохворих на 20 мільйонів гривень. Олександр Володимир Співаковський опікується питаннями як медицини, так і науки, і освіти. І я щиро хочу подякувати йому за цю роботу і сподіваємось, що наша ця робота продовжиться і в майбутньому. До громадської приймальні народного депутата за допомогою звернулось 1400 виборців, 3700 письмових звернень, 7 тисяч громадян отримали якісну правову допомогу. Я по-справжньому закоханий у своє місце і дуже прагну, щоб воно розвивалось і розквітало, щоб людям тут жилось комфортно і щасливо, щоб кожен мав можливість реалізувати свої таланти і прагнення саме тут, у нас в Херсоні. Олександр Співаковський – кандидат народні депутати України по 182-му виборчому округу. Перевірений часом, перевірений ділом.